зараз поспілкуємося з журі. Віталій, останнє питання, яке я задавав, нас, на жаль, не почули. Все ж таки, якісь пісень сьогодні, які є у нас в відборі, потраплять на ваші радіостанції? Да, обов'язково попадуть, я об этом скажу в прямому ефірі. Наверное, сохраню інтригу поки. Добре, кого ви? Є така навіть традиція, що журі інколи... Добавлю. Дело в том, что изначально было принято нами на радиостанции ТФМ решение о том, что все те исполнители, которые пройдут финал, то есть в итоге 6 человек, они будут автоматически звучать до финала в эфире. Ну а несколько песен, я думаю, из 12 отбора будут звучать гораздо дольше, чем 2 недели. Я думаю, там 2 или 3 месяца как минимум. Поэтому об одной этой группе я скажу сегодня. Добре, є таке повір'я, що інколи журі, ну я не знаю, як в Україні, але все ж таки за кордоном європейське, яке також обирає свого учасника, не слухають пісні до того моменту, поки вони не вийшли на сцену. Чи прослухали ви всі 16 композицій? Якщо так, можливо, є якісь улюбленці, можливо, є зауваження від вас? Можливо, вони там на Западі настільки круті, що можуть собі таке дозволити. Ну а ми як-то по-деревенськи ще, мабуть, дуже серйозно готуємося і прослухали. Я прослухав огромне кількість разів всі ці пісні, а також прослухав всі пісні цих ісполнів. Другие их альбомами, прочитал очень много интервью, поэтому я очень хорошо ориентируюсь, кто на сцене выступает сегодня и через неделю. Вот. Но мне это интересно, я так всегда работаю. Скажіть, будь ласка, зараз ви ділилися якось між собою, з колегами, хто що буде оцінювати? Вокал, можливо, номер, можливо, все разом. Як саме ви розставляли оці ролі? Чи є вони взагалі? Чи ви оцінюєте суто всі разом? І вокал, і номер, і постановку? Скоріше всього, вместе, тому що, ну, нельзя розчленяти об'єкт іскусства на віддільні частини. Це ж все-таки, не знаю, не стройка, де один кирпичі кладе, другий там штук. Вот. Оцінюємо все в сумі. Вот. Понятно, что мы специалисты, наверное, в разном. Андрей Михайлович специалист больше в том, чтобы понять, насколько это шоу яркое, насколько это может зацепить, удивить визуальными какими-то делами. Тина прекрасная певица. Ну, я какой-то как в маркетинге, наверное, более силен. Поэтому, безусловно, каждый в своем чем-то больше оценит, но интегрально все оцениваем. Каждый оценит полностью номер и песни, и перформанс. Дуже дякую вам за ваш коментар. Сподіваюся, що сьогодні будуть гідно виставлені оцінки, і ми оберемо крутого учасника.